Всім привіт! На зв'язку Владислав, і ми сьогодні не будемо вивчати нових інструментів чи функцій. Але я покажу, що цікавого можна зробити із такою фігурою, як коло. Часто ця фігура сама по собі самодостатня і може слугувати елементом дизайну. Але можемо робити і щось цікавіше. Якщо ви хочете зробити логотип у формі молекули, то ми зробимо його так. Робимо два кружечки, склеюємо їх або ж через панель Pathfinder, обробка контурів, кнопка Unite, об'єднати, або ж інструментом створення фігур Shape Builder Tool. Проводимо ним по виділеним кружечкам і вони об'єдналися. Далі білою стрілкою клікаємо по обох круглих маркерах із затисненим Shift і протягуємо, заокруглюючи ці кути. Але ось замовник подивився і каже, а можна менший кружечок перемістити ось сюди? Міша, все фігня, давай пановий? Ні, спосіб є. Для початку з двох кружечків зробимо складений контур. Для цього виділяємо їх обидва, затискаємо Alt і клікаємо по кнопці Unite на панелі Pathfinder. Зараз це об'єднана фігура, але динамічна. Тобто подвійним кліком по фігурі ми можемо зайти в цю фігуру і перемістити окремі її елементи. Але до цього ми ще повернемось. Зробимо подвійний клік по порожньому місцю, щоб вийти з цього об'єкту. Далі через ефекти створимо паралельний контур. Це така ж фігура, але більша або менша на вказану кількість пікселів від будь-якого краю фігури. Кількість пікселів не важлива, але обов'язково виставляємо закруглення на кутах ось тут. А щоб повернути базову форму фігури, застосовуємо ще раз той самий ефект. Тут потрібно вказати, що це новий, додатковий ефект, а не редагування попереднього. І тут важливо також зробити заокруглення кутів, а зсув вказати такий самий, але зі знаком мінус. І от тепер вже можемо побачити тягнучий вигляд наших молекул. Робимо подвійний клік по фігурі. Тепер можемо перетягнути будь-який кружечок в будь-яке місце, але тягнучість залишиться. Крім того, якщо перетягнемо кружечок із затисненим Alt, то отримаємо ще один атом із тими самими властивостями. На цьому моменті попрошу допомоги в розвитку цього каналу. Це можна зробити фінансово на Монобанку, посилання лишу в описі, а також можна переглянути кілька разів, поділитися з друзями, вподобати, лишити розлогий коментар і підписатися, якщо цього ще не зробили. Дякую. Далі ось така штука. Ви можете її пам'ятати із відео про макапи у фотошопі. До речі, геть забув, як вона називається. Хто пам'ятає, напишіть в коменти. Так от, тут все вкрай просто. Малюємо один кружечок, дублюємо його в сторону із затисненим Alt. Дуже важливо, щоб ці кружечки дотикалися. Далі комбінацією клавіш Ctrl-D повторюємо трансформацію. І так само вниз. А далі виділяємо всі ці кружечки і інструментом створення фігур проводимо по тим частинам, які хочемо об'єднати. Хочемо щось пофарбувати, перемикаємось на інструмент «Вибір», клікаємо спочатку по порожньому місцю, потім по потрібній фігурі і змінюємо колір заливки. А тепер остання, але не менш цікава річ – паттерн. Як ви здогадались, теж із кружечки. Але для початку намалюємо квадрат з інструментом прямокутник із затисненим Shift. Розмір хай буде 100 на 100. Байдуже чого, хоч пікселів, хоч міліметрів. Далі кружечок від нижнього правого кута інструментом Ellipse. Малюємо від центру кола із затисненим Alt. А щоб не втратити пропорції, тримаємо ще й Shift. Розмір першого кружечка 190 на 190.
Діаметр кожного наступного має бути на 20 меншим, і це можна зробити через Offset Path в меню Object, тут ви вже в курсі, а можна через скопіювати вставити, тільки майте на увазі, що Ctrl-C копіює справно, але Ctrl-V вставляє по центру екрану. Для того, щоб вставити попереду скопійованого об'єкта, використовуємо Ctrl-F. І далі на панелі Transform пишемо на 20 мм менші розміри для кожного наступного кружечка, аж до значення 10 на 10. Для зручності приберу заливку у цих об'єктів. Виділяю кільця і дублюю їх у протилежний куток. Далі потрібно прибрати зайві лінії так, щоб здавалось, ніби одні кружечки лежать поверх інших. А також приберемо лінії квадрату. Виділяємо все і через панель Pathfinder, обробка контурів, натискаємо ось цю кнопку Outline. Вона розріже всі лінії в місцях перетину. Для зручності потовщу лінії. Розгруповуємо і видаляємо зайві. Тут я прискорю, бо процес доволі одноманітний. Далі згрупуємо те, що вийшло, і здублюємо таких блоків 2 на 2. А для того, щоб зробити з цього візерунок, виділяємо, натискаємо Object, Pattern, Make. А далі дивіться, яка річ цікава. Візерунок може бути таким. А якщо один з блоків повернемо на 90 градусів, то таким. А якщо на 180, то таким. І ми можемо крутити кожен з цих блоків, отримуючи щоразу новий візерунок. Тож такі речі ми можемо робити зі звичайнісіньких кружечків. Всім дякую, обійняв, до зустрічі.